Вперше замовила дитячий одяг на сайті Next. Ось в такому пакетику він прийшов. Зараз буду роздивлятися ближче ці речі. Замовила утеплений такий костюмчик типу спортивного на флісі, ковтинку смугасту і легінси чорні. Кожна річ, як ви бачите, приходить в індивідуальному пакетику. Ось такі костюмчики в нас вийшли в результаті. Цей костюм теплий, він називається підтоп та джогри. М'який фліс, гумка знизу, комірець такий цупкий. Але я бачу по розміру, що він більший, ніж нам треба було. Вказано, що це 86-92 зріст на 1,5-2 роки. Але я бачу, що це костюм буде на 2 роки, а то й 2,5. Тобто всі ці речі, вони більше, ніж заявлено. Дуже приємна тканина ось цього лонгсліву. Моя помічниця, ручку, вже хоче приміряти цей лонгслів в рубчик. Ось ці чорні легінси з мережевною обробкою знизу тягнуться. Бавовна та еластан. Бавовна 93, еластан 8%. До них все липне. Ворс, дуже вони такі масткі, але гарно виглядає на дитинці, стильно.